Протягом життя кожна людина стикається з різними хворобами. Коли виникає питання, як лікуватися, суспільство розділяється. Одні довіряють традиційній медицині, звертаються до медиків та лікуються медпрепаратами. Інші лікарям не довіряють і обирають альтернативні методи здолання недуги. Народну медицину, цілителів ба навіть екстрасенсів. Як дніпряни зазвичай лікуються та що думають про народну медицину, зараз дізнаємось. Я довіряю врачам, але страшно допускати, да, то есть більше акцент на профілактику. Організму потрібно дати можливість, ну, как бы справиться, ну, щоб була температура, да, ну, побороти, виробити свій естественний імунітет. Правильне питання, спорт, от і все. А якщо вже захворіли? Ну, туди обращаюсь. Ну, я вже літ 5 не болію вообще. За рекомендаціями сімейного лікаря. Довіряєте лікарям? Своєму сімейному лікарю так. Чи вірите у народні методи лікування? Дуже погано вірю, оскільки у нас є досвід того, що раніше люди жили до 30 років в середньому, а зараз живуть там 70+. Тому я вважаю, що сучасна медицина – це, ну, якби шанс жити здорово і довше. Зараз лікуюсь, у мене з собою теж оці є пігулочки від кашлю та від горла, тому що лікуюсь постійно. А довіряєте медикаментам лікарям? Обязательно я самоврач. Я не болею, я занимаюсь спортом, не ем сладкого, не пью алкоголь. А як ставитися до народних методів лікування? Позитивно. Та я взагалі не хворію. Якщо займатися спортом і берегти себе, то можу не хворіти. Традиційними методами покупаю в аптеці, щось консультуюсь. Ну, як звичайно, всі ми привикли з дитинства. А довіряєте лікарям? Так, звісно, довіряю. А як ставитися до народних методів? Положительно, но в меру, з розумним підходом. До народних методів лікування як ставитися? Ну, звичайно, файно, скажімо так. П'ємо трав'яні чаї, вживаємо сухофрукти, горіхи, багаті на вітаміни, натуральні, корисні. Там майський там чай там п'ємо, майський мед вживаємо. Чаями, вітаміни. Поддерживающая терапия такая. А чи довіряєте лікарям до медикаменту? Ні, ну, звісно, своїм лікарям, які, знаєш, повірю, звісно, довіряю. До лікарів часто звертаєтесь? Ні. А чому, не довіряєте? Ну, не потрібно. Вітамінами. Якими? Якими? Апельсини, лимони.